проблема алкогольної залежності набагато серйозніша, ніж ми собі уявляємо. Лише на Виноградівщині на 5 осіб чоловічої статі припадає одна жінка, яка не може жити дня без спиртного. По статистиці, жінки не менше хворіють хронічним алкоголізмом. Хронічний алкоголізм жінок дуже погано лікується. Гірше, як чоловіків. Це доказано, що жінки з того стану виходять набагато гірше. Знову ж, соціальні проблеми, невлаштованість, заробітки чоловіків, напевно, приводять до того всього, що є, на жаль. До невтішних показників додаються ще й підлітки віком від 15 до 19 років. Та проблема в тому, що батьки таких дітей не дозволяють лікарям провести з ними профілактичні заходи і надати фахову медичну допомогу. Проблема алкоголізму дедалі стає серйознішою, адже не секрет, що люди з алкогольною залежністю попадають дуже у молодому віці. Якщо раніше цього ми не відмічали, то на сьогоднішній день ми відмічаємо, що алкоголіст, так би мовити, помолодів. Якщо дивитися в цілому по району, на сьогоднішній день у нас перебуває на обліку з алкогольною залежністю 1251 особа. На алкогольний психоз і синдром алкогольної залежності Виноградівщина є лідером серед інших районних центрів краю. Насамперед тому, що Виноградівщина – це край, де люди виробляють дома в великій кількості вино, а ще деякі варять і самогон. Не забуваємо і про щорічні святкові заходи. Без профілактичних заходів і обговорень такі фестивалі можуть мати і негативний результат. Люди мають мати свято, мають веселитися, але тут обов'язково має бути пропаганда, культура вживання тих або інших алкогольних напоїв. На сьогоднішній день у нас це відсутнє. Ніде не пропагується культура вживання алкоголю. Алкоголізм – це така ж хвороба, як і інші недуги, пов'язані зі здоров'ям людини. І лише за цей рік в неврологічному відділенні Виноградівської лікарні пройшли стаціонарне лікування понад 400 осіб. Це більше соціальна проблема, яка потім рано чи пізно переростає в суто медичну. Такі хворі, які вже мають психози, мають ці гони, як правило, нікому вже не потрібні. Вони попадають періодично до нас, знову виходять, знову приймають алкоголь, знову повертаються і так до завершення свого життя, на жаль.